Рада вітати вас на каналі Кляги Маор ТВ. В сьогоднішньому випуску Іспанія вимагає для порятунку необмеженої фінансової допомоги. Для початку я зацитую кількох відомих людей, які охарактеризували економічну ситуацію в Європі за останні два роки. Найгірше минуло, але деякі ризики залишилися, сказав президент Європейського центрального банку Маріо Драгі в березні 2012 року. У квітні 2012 року Йорг Асмусен, член правління Європейського центрального банку, сказав наступне. Найстрашніше в цій кризі, здається, вже позаду. Поряд з цим, в червні 2012 року ми чуємо в новинах, що Іспанія, одна з країн Європейського Союзу з найбільшою заборгованістю, тепер вимагає, щоб ЄСМ, Європейський стабілізаційний механізм, надавав необмежені суми коштів у розпорядження державам, що мають у цьому потребу. І це перш, ніж наявних у даний час коштів навряд чи вистачить на всіх. Це говорить нам про те, що критики ЄСМ були праві, зазначаючи, що 500 мільярдів євро для ЄСМ ніколи не вистачить. І що північні європейські держави змушені будуть нести ще більшу відповідальність за південні країни ЄС. Щоб показати, про які суми тут йдеться, наведемо одне просте порівняння. Якщо б ми спалювали щодня 100 тисяч євро від дня народження Христа, то ми витратили б лише близько 15% від 500 мільярдів євро ЄСМ. Слід зазначити, що Іспанія – четверта країна, яка звернулася по допомогу з початку боргової кризи. До цього Греція, Ірландія та Португалія вже отримали 386 мільярдів євро. Проте економіка Іспанії більш ніж двічі перевищує розмір економік цих трьох країн разом взятих. Або політики не справляються із впровадженням євро і спробою врятувати цю валюту, або все йде за планом. Тому що метою є банкрутство та поневолення народів. Хто здатний порахувати, скільки буде 1 плюс 1, той знайде відповідь сам. Адже лише той, хто розуміє суть речей, може щось змінити. До зустрічі!